Ти мрієш про навчання в Польщі? Приїзди до Ельблонгу. Навчайся в Польському державному університеті в Ельблонзі. Гарантований вступ на навчання без посередників. Отримай європейський диплом бакалавра вже за 3 роки. Не мусиш мати ЗНО. Маєш можливість проживати в гуртожитку за прийнятною ціною. Хочеш навчатися і працювати? Наше бюро кар'єр допоможе тобі знайти роботу. Скористайся можливістю безкоштовно займатися спортом. Державний університет в Ельблонзі. Гарантований вступ на навчання без посередників.